благодатний вогонь із святого гробу в місті Єрусалиму прибув сьогодні до нас. Хай світло Божественне просвітить нашу державу Україну, наше місто Вінницю, жителів його і весь наш Подільський край. Благослови Боже своїм небесним благословенням нашу Вінницю і наш Подільський край. Христос воскрес! Істина воскрес! Христос воєн! Істина воскрес! Христос воскрес! Істина воскрес! Христос воскрес! Істина воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і він, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і він, що в гробах життя дарував. Христос Чесні отці, браті і сестри, сьогодні у нас велика подія. В першу чергу через те, що сьогодні Великдень. Сьогодні Пасха Господня, День Світлого Христового Воскресіння. Як традиційно, вже багато віків у Велику Суботу на гробі Господньому сходить благодатний вогонь. Ми думали, що у цьому році через ті події, які відбуваються в Україні, а всі ми знаємо, війна, через те, що не літають літаки, що вже не зможемо ми сьогодні у ці дні пасхальні прийняти святий благодатний вогонь. Але дякуючи Богу і тим людям, які зуміли навіть і у цій ситуації привести із святої землі, святого граду Єрусалиму, і від гробу Господньому цей благодатний вогонь. Ми дякуємо нашому Господу за той великий день, за день Його славного Воскресіння. Ми дякуємо Йому за той великий день, який є сьогодні у нас. Із гробу засіяло сонце правди. І те світло, яке сьогодні прибуло із гробу до нас, хай воно просвітить кожну нашу християнську душу. Хай просвітить нашу Україну. Хай просвітить наш народ. Хай благословить нашу Україну і наших мужніх захисників, воїнів, і нашу Вінницю і її жителів. Хай благословить і наш весь Подільський край. В першу чергу миру. І разом з тим, тою пасхальною радістю, яка сьогодні літає у повітрі, яку ми вдихаємо, і через те промовляємо ці вічно живі апостольські слова привітання. Христос воскрес і у відповідь воістину воскрес. Христос воскрес. І як же ми багато разів це чули, і воскресне Україна. Це були часи задовго ще до війни. Тому що були політичні чвари, були розділення і не зовсім, як кажуть, економічний такий розвиток, який ми хотіли би бачити у роки незалежності. І тому постійно стали тоді говорити: «Христос воскрес, воскресне Україна». Але на сьогоднішній день ці слова звучать якнайактуальніше. І ми віримо в те, як сказано вже було багато раз, і сьогодні у пасхальному привітанні глави нашої держави, президента Володимира Зеленського. Ми віримо в те, що Господь, який воскрес із мертвих, допоможе і воскреснути в Україні. Допоможе нам дочекатися якнайшвидше того справедливого миру, а який наступить після повної перемоги. Христос воскрес і своєю смертю переміг смерть. Своїм славним воскресінням і була переможено зло і та смерть. І світло перемогло
те, що було темне, і ми віримо в те, що сьогодні. Та темрява, яка прийшла до нас із півночі, вона розвіється від того світла, яке сьогодні Господь приніс або благословив і нам тут, на Україні, зустрічати. Ми віримо в перемогу. Перемогу добра, перемогу світла, перемогу правди, перемогу любові. Бо все це є Господь наш Ісус Христос. А де Бог, там все розвіюється, і там буде тільки мир, любов, добро і правда. Благослови, Господи, усіх нас на добрі діла, на добре, побожне життя. Тридцять три свічки в знак 33-річчя Христа Спасителя, який Він провів на землі як людина, 33 роки проживши. І ці свічки із Святого Граду Єрусалиму, хай вони також доповнюють ту велику подію, яку ми сьогодні з вами святкуємо. І хай дійсно Боже благословення, яке отримує вся земля під час сходження благодатного вогню, і коли ми вже після Його сходження повторяємо ці вічні слова «Христос воскрес», хай вони будуть завжди з нами. Не тільки ті слова, а ті і діла, які записані у Святому Євангелії, і які ми маємо робити в ім'я нашого блага земного, в ім'я нашого майбутнього спасіння. Христос воскрес! Христос! Цей благодатний вогонь ви зможете рознести у свої оселі, розділитися своїми сусідами, своїми родичами, тому що не всі сьогодні змогли прийти. На протязі 40 днів цей вогонь буде горіти у цих лампадах, а від них запалених свічках, які тут ми приносимо як безкровну жертву, як офіру Богу і знак нашої молитви і вдячності Богу за Його милості і Його милосердя. Так що принесемо цей вогонь Божої сили і Божої благодаті у наші сім'ї і родини, і хай Він, освітлюючи наше життя, допомагає і сприяє творити нам добрі діла. Благослови Боже! Thank you.